вот я, короче, проснулся после ночной, трохи поспал, еду зараз по делам, лом забрать и да, кое-что еще треба сделать. И вот за пару дней цих у меня не выходит из головы одна думка. Ну, назву це так. Чоловік, жінка, дитина. Живуть. Живуть нормально, жінка займається своїми ділами, чоловік займається своїми ділами. Так, я це говорю зараз про нас. Про себе, про Таню, про Юрчика. І приходить зі сторони, чуєш потім з часом якісь такі слова. Ой, мені навіть стидно слухати те, що він мали на камеру. Дехто говорить, що ніхер чим зайнятися. Зараз дехто може написати мені, типа Юра, не реагуй так бурно на коментарі. Люди завжди такі були і будуть. Я не розумію такого. Коротше, що б ти не робив, робиш ти все не так. Хоча з тобою говорять і улипаються тобі в глаза. О, Юрчик, Юрчик, братик. Я хочу сказати, що я роблю правильним так, як вважаю нужним для своєї сім'ї. Без протизаконного ми не робимо, це раз. Друге, то що у нас демократія, свободу слова ніхто не відміняв. І висловлювати вільно свою думку теж ніхто не забороняв. Значить, все равно, ну, дивлячись на деяких особів свого ближнього окруження, ну, сидиш ти на горохі і ти ще розказуєш, що я щось не так роблю. Скільки в людей в голові може бути просто, блядь, ліцемерія. І чому воно, от чого воно так у людей сідається? Ну, дехто говорить, та то зависть, не обращай внимання. Ну, я такого не розумію, зависть. Ну, як зависть? Чого я должен завідувати товаришу, який работає, старається чогось добитися, щось підсказати, там, помогти. Ну, наоборот, за. А чого завідувати? Оце одна із самих негативних людей, яка мені не нравиться. Це зависть і це чорнословство. Тобто, якщо не виходить в мене, то хай не вийде, типа, ні в кого. Якщо він краще живе, ніж я, хоч він встає в 5-6 часов утра і працює до пізнього вечора, а я сплю до 11 до 12, то хай в нього не виходить, хай він такий-сякий, він поганий. От одне з тих, що саме хуже в людей. Мене це геть бісить, тому що я ж собі живу своєю життю. Я стараюся, роблю те, що було добре для мене і для моєї сім'ї. І я стараюся улучшити своє благосостояння і розвиватися далі. Це просто не по душі, комусь це не блять, такий-сякий. І як так можна? Як так можна з чоловіком улибатися в глаза, сміятися, а потім же ж за спиною його хаять? Не знаю, може я слишком наївний, що я так вірю, що ой, все так должно бути хорошо, ідеально, всі люди повинні бути дружними. Ну, це моє розуміння. І я такий, який я є. Мені не подобається, я сказав, що мені не подобається. Я забув там щось. Я можу ще раз перепитати. Не із-за того, що я тупий. Да, може я не доганяю в деяких, так сказати, ситуаціях. Може не так сильно там розвитий, не так сильно розумію. Ну, я учусь, я стараюсь. Я дивлюсь навіть з того, переїхали ми сюди в Майданівку,
із Закарпаття. Приїхали ми в 99-му році. І ще коли я жив у батьків, було там на вулиці більше людей. І десь, де буває, їздиш з трактором, поїхав, вже в нас з'явився трактор, то була поняка спочатку. Появився трактор, вже десь їдеш з трактором, вертаєшся назад з прицепом там з дровами, чи сіном, чи з чимось. Буває такий жаркий дні, вихідний день, і хто, ну, є ж сусіда по моєму. Він біжить, вибігає на вулицю, тобто не на вулицю, і з-за ворота, він обов'язково дивиться. І це раз за разом повторяється. І ця ж людина ще сміє потім, підвипивши, говорить, точніше проговорюється в такій речі, що «А от мій брат казав, що ти ніколи не спи, а наоборот дивися, що сусід привіз і що сусід, куди сусід поїхав». Та, блядь, яка тобі різниця? Ти живий, дивися за своєю життю. Ну, я хоч і на голубі буду там пригати. Яка різниця, кому що я ділаю? А в нас народ такий, більшинство, блядь, поліцаїв. Я не побоюсь цього слова сказати, тому що... Якщо десь щось случається, тебе сразу же, не розбираючись в ситуації, тебе сразу здають з патрохами. А що так відбувається? Да, тому що це деяких людей в крові, блядь. От цей же ж маразм такий дебільний, це в них в крові. Мені подобається в цьому випадку восточні народи і цигани. Чого? Бо тому що вони в будь-якій ситуації, хоч він буде і... Як сказати, він ну, посвариться зі своїм там товаришем, знайомим. Ну вони в случае якоїсь опасності там, вони як комахи збігаються. Вони один за одного готові порвати. От чого так? І цього мені ніхто не може об'яснити, тому що наш народ. Український. Я не за всіх, звісно, говорю, не за всіх. Ну, коли тебе будуть стояти в толпі бити, буде много людей. Ніхто не подасть руку тобі. Да, я це говорю в зв'язку з цими останніми событиями, які в нас відбувають в країні. Тобто, якщо чоловіка в толпі і збивають, бо ведуть кудись насильно, ведуть, ніхто не озирнеться. Навіть якщо озирнеться, то вони, типа, ще, блядь, за рульок ще так показує. Якщо озирнеться, то, типа, я нічого не бачу, я нічого не бачив. Так, а постав себе на його місце. Ну, це ж правда, ну, люди поодиночки, вони слабі. Якщо разом, ну, ми сила. Я не знаю, що так відбувається в нашій державі, і за чого так відбувається в нашій державі. Ти буває, говориш, от так між своїми, між другом, говориш, що якось треба об'єднятися, треба бути разом, треба бути одним цілим, якось... Тобі головне... Поулибається в глаза, та потім піде поза спиною і скаже, дебіл. Хоче щось поміняти, самий умний. Буває і так. Хоча так, я не можу здержатися, я не можу, тому що на такий у мене є характер. Я, якщо накипіло, я говорю. Якщо не подобається, я теж говорю. Нравиться, теж говорю. Хоча я думаю, пройде час. У нас поміняється все. Поміняється, люди стануть жити краще. Стануть більше, як сказати, такими сплоченими. Понімати друг друга краще стануть.
Бо серйозно, по одиночці ми, ну, ми ніяк. Ми слабі. А якщо людей толпа однодумців, тоді можна і гори звернути. Як хтось сказав, дайте мені точку опори, і я переверну весь світ чи зверну гори. Як діла в школі? Літературно? Це що ти там читав? Читав і відповідав на це питання. Яка тема була? Тема про Лева. Там йшлося про Львів. А, Львів? Про да. Львів? Так. Да. Король Лев Львів чи як там? Так, типу король Лев жив у Львові. Його типу предки там вже. Зокрема, ви за що сім? Зокрема, ви за що сім виходив до дошки. І як? Нічого, рішив. Та й сім нормальна оцінка. Хорошо, що не один. Це кіл. Українське кіл, а по-русське кол. Правильно вообще не получать такие оценки. Ні, правильно казати просто. А лучше не получать. Що ще в тебе нового? Нічого, читали на трудовому навчанні, робили діду, бабу, курицю і мишу. Так? Да? Малювали? Так. Да. Короче, давай зайдемо. Зайдемо в асортіше в стані, візьмемо гранати. Подивимося, що добре? Добре. Виходь, оставляй портфель. Угу. Ну і на цій веселій ноті я хочу закінчити своє таке відеозвернення, відеопосилання. Я хочу сказати людям, будьте трохи добрішими. Будьте трохи добрішими друг до друга. Тому що те зло, яке ти злучаєш, воно рано чи пізно, воно все йде на круги своя, воно все вертається до тебе. Що ти желаєш, воно ж до тебе і приходить. Нельзя так, нельзя бути. Я не говорю це конкретно комусь, я обобщаю. Нельзя бути таким злим, заздрістим. У кожного є право на ошибки. У кожного є своє право висказуватися. Ну, я приймаю думку всіх людей. І отношусь до неї з повагою. Але коли починають переходити на лічності і на оскорблення, у мене відповідь йде те ж саме. Я не можу себе більш так контролювати, я більш емоційно сприймаю, і якщо навіть мене щось бісить, я можу різко відповідати. Бо всі ми різні. І чоловічність ніхто в нас не відміняв. Якщо кожен із нас на чуточку буде добріший друг до друга, від цього поганого нічого не зміниться. От, наоборот, від цього стане краще. І думати не тільки за себе, думати за товариша свого, за ближнього свого. Я думаю, так жити стане краще і легше. Всім пока і удачі!